Тиск на медіа триває. Паралельно тиснуть зараз на телеканал «Київська Русь», КРТ. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення відмовила у продовженні ліцензії мовнику. Рішення регулятор прийняв на засіданні кілька годин тому, сьогодні, 20 серпня. Ну і зараз із нами в паралельній студії блогер Руслан Коцаба. Руслане, вітаю. Вітаю, дякую, що надали слово. Власне, в цьому і полягає справжня солідарність справжніх журналістів. Дійсно, кілька годин тому, вперше в історії Незалежної України, а це, до речі, дуже симптоматично, що перед Днем Прапора, перед Днем Незалежності, 30-м Днем Незалежності, закривають український телеканал. Один з найстаріших телеканалів, який в ефірі супутникового мовлення 18 років. Це, звісно, він має невеличку аудиторію, це телеканал, де я, до речі, офіційно працюю телеведучим. Він православна тематика, і ми вважаємо, що голос натуралів теж має бути почутий. І дійсно, нам там Національна Рада давала 5 попереджень. Але в зв'язку з тим, що карантин, нам казали ті попередження, не можна буде розглядати тільки по завершенню карантину. В зв'язку з тим, що постанова Кабінету міністрів продовжила карантин до 31 серпня, ця ситуація зависла. І тут, от, бачите, на засіданні Нацради всі 7 членів Нацради, один з них, здається, хворів, всі одноголосно, зауважте, одноголосно проголосували, щоб не продовжити нам, телеканалу КРТ, ліцензію. Ви можете уявити цинізм ситуації зараз, коли всі будуть піаритися, всі, кому не лінь, на тому, яке зараз свобода слова, нечувана свобода слова, про те, наскільки зараз всі можуть говорити, наш телеканал вимикають з ефіру. Тим більше, ми не є там якийсь основний телеканал. Так, ми новинний, ми для сімейного, суспільний такий, суспільна тематика. Але при тому всьому ми зачіпаємо тільки теми, які не політичні. І так, дійсно, була ситуація, коли єдиний телеканал український, який показав парад перемоги в Білорусі, у Мінську, минулого місяця, це був наш телеканал, КРТ. Ну, але там дійсно, що там була ситуація, коли, причому гість студії, не телеведуча, гість студії дійсно виступив проти ЛГБТ. Знову ж таки повторюю, голос натуралів теж має право на те, щоб його почули люди. Тобто толерантність толерантністю, але це православний телеканал, і в нього є свій формат і своя глядацька аудиторія. І це теж зрозуміло. Але не зрозуміло, особливо, ви знаєте, стільки я поклав за свободу слова, поклав... Грубо кажучи, навіть тюрму мене за те посадили. І це для мене непроста тема. І я звертаюся, всі, хто бачить, хто чують, вперше в історії Незалежної України на 30-му році Незалежності закривають український телеканал. Причому не політичний. Православний канал закривають. Люди, куди ми котимося зараз? Зараз от я бачу, ви задали запитання про герб України. Так, дійсно, на 30-му році, тим більше в ситуації позачергового засідання, не урочистого, а позачергового засідання, будь-то десь там по звіту МВФ і про підняття мінімальної там заробітної плати, будуть роздати питання великого гербу. Уявіть собі, яка неповага теперішніх чиновників і депутатів до одного з головних символів держави. І це при тому всьому, що ми дійсно, ми навіть не контролюємо периметр кордону, якщо вже то пішло, по більшості антирейтингів світових, ми теж сумно лідируємо по більшості антирейтингів, там корупція, криміналітет, злодійство. Ну, я ще раз повертаюся до свободи слова. Це для нас дуже важливо. Я хотів би, щоб всі нас почули, і я дійсно вдячний телеканалу, де я виступаю з авторською програмою як блогер. Програма, я так думаю, я звертаю увагу, вперше за історію української незалежності, на 30-му році незалежності закривають український телеканал, який має 18-річну історію в ефірі, в супутниковому мовленні. Хотів би ще коротенько повернутися до обставин. На засіданні не був присутній представник телеканалу, а це ж господарюючий суб'єкт, нас майже сотні працівників. Ми повідомили, що в зв'язку з тим, що є постанова Кабміну про продовження карантину, і під час карантину Національна Рада не має права розглядати всі питання, які пов'язані з ліцензіюванням, і це теж нормально. Ми не були присутні, і вони не мали права це розглядати. Що сталося?
одноголосно повторюся, семеро чоловік просто взяли і викинули нас з ефіру. Тобто завтрашнього дня супутниковий оператор нас викидає, і кабельні оператори теж зобов'язані нас таким чином, вже буде заборонено їм нас транслювати. Оце основна теза, яку би я хотів сказати, довести до глядачів, бо, тому що це Дякуємо. ЧП. Уявіть собі, що би трапилося, якби, не дай Бог, чи за часів Януковича, чи там іншого президента закрили телеканал. А зараз всі мовчать. Дякуємо, Руслане. Зрозуміли. Тримаємо цю ситуацію, тримаємо руку на пульсі в цій ситуації. Але... По поводу закриття каналу КРТ, я мав честь сотрудничати з каналом. Мене приглашали як економіста для коментування тої чи іншої ситуації. Всегда очень профессиональные люди работают на всех участках. Всегда был плюрализм мнений. Всегда был, скажем так, если кто-то критикует, то была всегда другая точка зрения. Кто-то защищает власть, кто-то ругает власть. Но все журналистские вот такие этичные нормы всегда соблюдались. Поэтому, когда идет падение рейтингов, и вот распробовали власть, и все понравилось, и это же тенденция, это же не просто проблема с каналом КРТ, это проблема с каналом КРТ, запятая, проблема с каналом 112, которые хотели по решению следователя и суда забрать, передать в арму. Это проблема с отменой выборов, решением Центральной избирательной комиссии 18 ОТГ Луганской и Донецкой области. Это проблема с терактами в Полтаве возле офиса одной из партий или заложенной взрывчаткой возле Центрального офиса этой же партии. Это проблема с поклонниками шария, которых начали избивать. Это проблема, что общественный совет, управляемый общественный совет Министерства юстиции, ведь Министерство юстиции акцептирует, кто входит в общественный совет и дает добро, принимает решение вообще о ликвидации партии. То есть это уже идет система авторитарного, режимного, диктаторского государства, которое вот так мягко стелет больно спать, понимаете?